Ви дивитеся «Суспільне рівне». Підписуйтеся на «Суспільне рівне» у соцмережах. Вітаю глядачів «Суспільного». В ефірі програма «Тиждень Рівне». Сьогодні ми поговоримо про готовність ліцеїв Рівненщини до навчального року. А саме, скільки закладів освіти мають укриття, чому у деяких ліцеях не побудували сховища, а також розповімо, у якому форматі в цьому році відбуватиметься навчальний процес. Ліцей на Рівненщині, який розташований у 40-кілометровій зоні від кордону з Республікою Білорусь, не має власного укриття. Під час повітряних тривог в селі Великі Цепцевичі учні місцевого навчального закладу спускаються в орендоване сховище місцевої піцерії. Воно вміщає 50 людей, а навчаються в ліцеї понад 600 учнів. Як планують організувати цьогорічний навчальний процес – далі у сюжеті. Ходіть, я вам покажу укриття, де змушені перебувати наші дітки під час повітряної тривоги, де ми мусимо тулитися. Директорка ліцею у селі Великій Цепцевичі Вараського району Надія Волощук показує укриття, яке вони орендують у місцевої піцерії. Каже, сюди під час повітряних тривог спускаються діти. Хотіли б, може, щось би тут і доробити чи зробити, але це приватна власність і практично нічого, щось тут доробити ми не можемо. Тобто дітки зайняті, але повноцінних уроків проводити практично немає можливості. З 2 вересня у ліцеї навчатимуться 623 учні. Зі слів директорки, місця для всіх дітей в орендованому укритті не вистачає. Воно розраховане на 50 людей. До цього навчання проводилося в 2 зміни. На сьогоднішній день, щоб хоч якось по максимуму вивести дітей по тих можливостях, що ми маємо, ми розписали навчання на 4 потоки, 4 зміни. Початкова школа виходить, що ми маємо можливість забезпечити укриття повністю, а старша будемо виходити на навчання по черзі. У ліцеї навчаються 3 дітей Катерини Рябченко. Частину уроків вони відвідують очно, решту – дистанційно. На її думку, торік через це у дітей погіршились оцінки. В 7-му навчається Максим, Міша навчається в 10-му класі і Аліна навчається в 11-му класі. Тема з укриттям для нас дуже болюча на теперішній час, тому що наш ліцей старий і він не має укриття. Коли дитина йде до школи, то вони зовсім міняються, вона якось так веселіша. Попереднього року ми навчалися по 2 тижні. 2 тижні навчалися очно, 2 тижні ми навчалися на дистанційній формі. Скажу одночасно, що для навчання на дистанційній формі ми спочатку вивчили можливості дітей, чи є можливість їх долучатися, бо онлайн-уроки проводимо через систему Meet на платформі Meet. В декількох діток тільки не було можливості, ми забезпечили їх планшетами, які маємо в ліцеї. Приміщення ліцею збудували 57 років тому на 300 учнів. Надія Волощук каже, за місяць до повномасштабного вторгнення у Великих Цепцевичах планувалося будівництво нового навчального закладу, розрахованого на більшу кількість учнів. Перед початком війни в нас вже була виготовлена проєктно-кошторисна документація на будівництво нового ліцею, але такі події склалися, які перекреслили всі наші плани. Є окремо виділена земельна ділянка, є розроблений проєкт. Зі слів директорки, щоб учні могли безпечно навчатися, у квітні вона подала заявку на отримання державної субвенції для будівництва укриття на території закладу. Керуюча справами Антонівської громади Інна Ганзюр каже, гроші з держбюджету виділять, якщо вони переможуть в конкурсі на проект в урядовій системі «Дрім». На цій земельній ділянці планувалося будівництво захисної споруди нового укриття для Великоцепцевицького ліцею. Але оскільки згідно нових будівельних норм ця земельна ділянка замала, вирішили перенести її, от де знаходиться зараз спортивний майданчик. В січні місяці 2024 року з місцевого бюджету було виділено близько 300 тисяч гривень для розроблення проєктно-кошторисної документації для закладу освіти. Інна Ганзюр каже, оскільки Великоцепцевицький ліцей розташований у 40-кілометровій зоні від кордону України з Республікою Білорусь, то будівництво укриття відкладати не можна.
З боку органів місцевої влади планується співфінансування для нового будівництва, аби тільки нам було погоджено цю державну субвенцію. Будівництво укриття коштує 42 мільйони гривень. Таку ціну озвучили розробники проекту, каже Надія Волощук. З її слів, це третина вартості побудови нового ліцею. Надіємося на найскорішу перемогу і на відновлення навчання в очному форматі всіх і на будівництво нового ліцею. На території ліцею планують побудувати укриття, яке вміщатиме 200 людей, повідомила Інна Ганзюр. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини. Рівне. Лишилось встановити двері, сантехніку та місця для сидіння. У прикордонному ліцеї на Рівненщині завершують будівництво протирадіаційного укриття. У ньому одночасно зможуть перебувати понад 300 людей. На будівництві побувала знімальна група Суспільного. Зараз ми знаходимося на об'єкті протирадіаційного укриття. Замовник – це є наш ліцей. Роботи ведуть під керівництвом управління капітального будівництва. На території Кідрівського ліцею завершують будівництво протирадіаційного укриття. Тут під час повітряних тривог зможуть перебувати 320 людей, каже староста села Кідрів Араського району Володимир Турчик. Ми планували, що воно на 1 вересня все-таки відкриється, але трошки не встигаємо. З 2 вересня у ліцеї навчатимуться 728 дітей. Власного укриття тут не було, зазначає Володимир Турчик. Та додає, оскільки освітній заклад розташований у прикордонній зоні та в районі об'єкту стратегічного значення, вирішили будувати сховище. Це протирадіаційне укриття, воно оснащене всіма по всіх вимогах сучасного ДБНу. Нормативів ці водовідведення, санузли, водопідведення, автономне електропостачання. Там є в нас генератор, вже він випробували. Зараз вентиляція. Облаштовувати протирадіаційне укриття на території ліцею почали у жовтні минулого року. Вартість будівництва – понад 20 мільйонів гривень. З них 10% оплатили з бюджету громади. Ще 90% профінансував фонд ліквідації наслідків збройної агресії, куди звернувся ліцей для отримання грошової допомоги, повідомив голова Канонецької громади Віктор Семчук. Необхідність є, зважаючи на ту ситуацію, яка зараз в Україні. Це заклад, в якому навчається найбільша кількість дітей в громаді. Дасть Бог, ми завершимо це укриття, тоді будемо шукати шляхи, як реалізувати проєкт по Канонича. Укриття планують відкрити 1 жовтня. До цього ліцеїсти навчатимуться дистанційно. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини. Рівне. На Рівненщині працює 542 заклади загальної середньої освіти, з них 521 готові до очної або змішаної форми навчання. Про це повідомив начальник Рівненської обласної військової адміністрації Олександр Коваль. За його інформацією, 21 заклад освіти працюватиме дистанційно, оскільки розташовані у 20-кілометровій прикордонній зоні, не мають власного сховища чи завершують будівництво укриття. 21 заклад, який, на жаль, не може розпочати навчання офлайн в зв'язку з питаннями безпековими. Зокрема, це так звана червона зона, де знаходяться ці заклади, а це 20 кілометрів від кордону з Республікою Білорусь. Тому 14 закладів, з яких потребують точно будівництво капітального укриття, бо лише з такими видами укриттів можна проводити навчання в прикордонній зоні. Це для нас задача, яку ми маємо реалізувати не просто в цьому році, а й пріоритет для реалізації в наступному році. Ще 7 закладів цьогоріч завершують будівництво укриттів для того, щоб максимально швидко запустити також офлайн навчання. Це була програма «Тиждень. Рівне». Дякую вам за увагу. Бувайте!